Починаємо з Наталією Гуменюк, керівницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Для початку, як минула ніч і наскільки була цієї ночі потужна атака росіян з вашого напрямку? Ніч минула дуже неспокійно і на фоні дуже складних погодних умов, на фоні потужної грози над Чорним морем ворог застосовував декілька хвиль дронів камікадзе типу «Шахет», спрямовуючи їх з використанням особливостей місцевості. Знов таки заходили вони на удар з акваторії Чорного моря для ускладнення їх виявлення. Додавалися вітер, гром, молнія і всі ці додаткові природні ефекти ворог намагався використати на свою користь. Але все ж таки перевага знову була на боці Сил оборони. Сили протиповітряної оборони відпрацювали досить потужно, ще підбиваємо підсумки, але близько 10 шахедів було знищено в нашій зоні відповідальності, це точно. На жаль, є влучання в Криворізькому районі, там є постраждалі підприємства і поранена одна цивільна особа. Постраждалі цивільні підприємства, як правило, ворог намагається нищити потужності промислові для того, щоб регіони, які знаходяться поблизу прифронтових, не були можливими для використання підтягування сил оборони і відновлення їх ресурсів. Це така тактика, яку ми вже спостерігаємо довготривалий час. Пані Наталю, а такі складні погодні умови з громом і блискавкою не є перешкодою для польоту шахедів? Ми ще вивчаємо це питання, але це однозначно було ускладнення в роботі протиповітряної оборони, тому що шахеди виявляються в тому числі і по звуку. Можливо, вони намагалися заховати цей такий зрадливий звук за грозою, за молнією, за громом. Але все ж таки працювали потужно, і те, що було спрямовано, зокрема, на Одещину, Миколаївщину, все знищено, нічого, звичайно, не припустило. Чудово. Тоді уточніть, будь ласка, якщо такі складні обставини були над Чорним морем погодні, гроза, грім, то яка ситуація з ракетоносіями російськими в акваторії? Очевидно, переглянувши прогноз погоди, ворог підготувався і залишив на бойовому чергуванні два ракетоносії, один надводний і один підводний. Той шторм, який вирував в морі, не був для них критичним. Вони цілком могли навіть в цих умовах застосувати своє ракетне озброєння. А споряджені вони разом до 12 калібрів. Такий рівень ракетної небезпеки ми оцінюємо як дуже високий, і застосування їх можливе цілком. Вони продовжують перебувати ще на бойових курсах, і означає це, що напруження ворог продовжує тримати. Зрозуміло. Перемістимося на суходіл. Наскільки там зараз росіяни активні у веденні бойових дій і на чому вони концентруються? Тому що з вчорашнього повідомлення заступниці міністра оборони Ганни Маляр ми знаємо, що наші сили оборони продовжують тиснути росіян, але запеклі бої тривають фактично по всій довжині лінії фронту. Що на південному напрямку вашому відбувається зі сторони росіян? Вони пробують йти вперед і контратакувати, чи зайшли в глуху оборону, чи щось інше? Особливість нашої зони відповідальності в тому, що лінія фронту пролягає річкою Дніпро, тому особливо йти вперед, то їм то й нема куди. По-перше, тому що вони самі собі біди наробили, коли підірвали Каховську ГЕС, і ще намагаються відновлювати перший рубіж оборони, який змила велика вода, і який сплутав їм всі мапи, в тому числі і мінних полів. Вони намагаються розміновувати ці ділянки, повертатися на ті позиції, які можливі для розгортання артилерії. Але ми продовжуємо працювати в умовах контрбатарейної протидії. І наша робота ефективна. Зокрема, цікавий факт, що вони на нашому напрямку більше спостерігають за силами оборони і намагаються їм протидіяти. Зокрема, в тому, що
розгортають максимум точок радіоелектронної боротьби. І 4 таких станції нами було знищено за минулу добу, і 2 комплекси відеоспостереження. Тобто зараз вони зосереджені на глибокій обороні, відновленні своїх позицій і спостережені за тим, що для них готують сили оборони через Дніпро. А те, що їх притискають на півдні, це запорізькі, наприклад. А наскільки інтенсивна з їхнього боку Дніпра, тимчасово окупованого, артилерійська атака по правобережжю? Поступово вони посилюють ці атаки і кількість обстрілів збільшують, зокрема, доводячи їх вже до рівня 70. Якщо декілька днів тому через певний снарядний голод, який ми їм забезпечили знищенням польових складів з боєприпасами, вони привели свої обстріли за добу до показчика 60, зараз поступово піднімаються до 70+. І це означає, що певну ротацію вони провели, певну логістику підтягнули, хоча вона у них ускладнена, але все ж таки є. І для нас це сигнал для того, щоб попрацювати ефективніше по напрямках логістичного їх забезпечення. І останнє питання. Чи пробують вони зараз знову робити якісь вилазки диверсійних груп на так звані острови в руслі Дніпра, в гирлі Дніпра, які там є і які завжди були сірою територією останні кілька місяців? Так, вони намагаються час від часу там маневрувати, збираючи інформацію про рух сил оборони, намагаючись ротувати свій особовий склад. І за минулу добу нам було виявлено 3 таких групи на 3 човнах. Всі результативно знищено, 11 окупантів і 3 човни пішли за курсом руського воєнного корабля. Наперед би більше, як кажуть у нас. Дякую, пані Наталю, за коментарі. Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами в ефірі.